називають речівною силою і не дарма. Адже над ним завжди майорить прапор оптимізму. В ньому дотримуються правил і поважають суперника, незалежно від того, на чийому боці перемога. Сьогодні ми вітаємо вас на відкритті відкритого турніру з футболу у ДФСУ під патронатом Київського обласного відділення НОК України та Ірпінської міської ради з нагоди Дня захисту дітей. Отже, запрошуємо на футбольне поле команд-учасниць нашого турніру. Команду «Чемпіон-1» з міста Київ. Команду «Чемпіон-2» з міста Київ. Команду «ФК Ніка» з міста Київ. Команду «Ліонс» з міста Ірпінь. «Дюш» з «Легіон» з міста Київ. Оп, здесь построїлись. Команду «ФК Фенікс» з міста Житомир. Проходи далі, далі, далі. Проходи далі, далі. Міша, хватить, Міша. Команду ПФК «Росі» з Білої Церкви. Команду «Академія АГ Дюс» з міста Ірпінь. Команду «ФК Явір» з міста Сміла. Європа з міста Прилуки. Команду ФА імені Жиліна з міста Бородянка. Команду ФК Поділля з міста Хмельницький. Команду Локомотив з міста Київ. Команду ФК Десна з міста Чернігів. Команду СК Київ з міста Київ. Команду ДЮС-7 з міста Харків. Команду ФК Ніка з міста Буча. А також вітаємо господарів нашого турніру, команду ЦСКА УДФСУ з міста Ірпінь. Шевчук Олег Анатолійович. Заслужений тренер, заслужений працівник фізичної культури і спорту, директор навчально-наукового інституту спеціальної фізичної бойової підготовки та реабілітації Малинський Ігор Йосипович. Тож змагання відкритого турніру з УДФСУ
З футболу у ДФСУ під патронатом Київського обласного відділення НОК України та Ірпінської міської ради присвяченого Дню захисту дітей оголошується відкритими. Навчально-методичної та виховної роботи доктора економічних наук, професора Шевчука Олега Анатолійовича. Доброго дня, учасники турніру, батьки, вболівальники, університет Державної фіскальної служби радий з того, що на нашій базі сьогодні проходить такий турнір, і що 27 команд відгукнулися на нашу пропозицію і беруть участь в цьому змаганні. Хочу сказати, що в університеті Державної фіскальної служби традиційно значна увага приділяється фізичному вихованню та спорту. Ми єдиний непрофільний навчальний заклад, який в своїй структурі має інститут спеціальної фізичної та бойової підготовки. В цьому році ми одержали ліцензію на підготовку фахівців за спеціальністю фізичне виховання та спорт. Наші студенти, наш університет готує чемпіонів. Прикладом того є те, що наша команда з футболу є незмінним учасником усіх чемпіонатів і фіналів серед студентських команд. І в цьому році ми зайняли третє місце, хоча програли переможцю чемпіону. В минулому році ми зайняли друге місце. Тому ми сподіваємося, що якраз серед сьогоднішніх учасників є ті спортсмени, футболісти, які будуть розвивати наш спорт, футбол, як в Україні, так і в нашому університеті. Я бажаю вам успіху і оголошую турнір відкритим. Дякуємо. А зараз хочемо запросити усі команди вишикуватися для загального фото. Будь ласка, підійдіть щільніше до центру кожній команди. Шановні тренери, будь ласка, зводимо сюди до центральної частини. Зробіть крок вперед, стаємо за ними. Перший ряд присісти. Ті стали. М'ячі, де ваші м'ячі, хлопці? Є м'ячі? Давайте з м'ячами, щоб м'ячі було видно.